Параграф 30 -й. кімерійці на території України На межі другого і першого тисячоліття до нашої ери люди опанували новий матеріал для виготовлення знарядь праці та зброї залізо. Спочатку люди використовували метеоритне залізо, яке називали небесним каменем. Значного поширення залізні вироби набули після опанування способу виплавки заліза з руди. Довгий час залізні вироби застосовували разом із бронзовими. Відкриття сучасних археологів засвідчують, що на землях України перехід до залізного віку розпочався у 12 столітті до нашої ери. У цей час посушливий клімат призвів до неврожаїв. У степовій частині українських теренів стало неможливо займатися землеробством. Саме в цей час зі сходу на південь нашої країни прийшли народи, які вели відмінний від землеробів спосіб життя кімерійці, а згодом скіфи. Що про кімерійців розповідають історичні джерела? Кімерійці – перший народ Східної Європи, назву якого не поглинув морок часу. Про них писали автори всіх довколишніх країн Гомер, Геродот. Євсаті, скімп, асірійські, юдейські, урарські автори. Культурі їх були притаманні та бунне скотарство, високий рівень обробки бронзи і заліза. Залізо на теренах України вони почали використовувати першими. Зброя та кінське спорядження, а не рідко і забиті коні, були звичним атрибутом круганних поховань кімерійців. Центральної влади у кімірійських племен скоріше за все не було. На чолі окремих племен стояли вожді, а об'єднувалися ці племена під час масштабних воєнних походів. Постійних жител вони не мали, жили у тимчасових таборах і зимівниках. Мистецтво їхнє було переважно прагматичним, складним лінійним орнаментом прикрашалися руків'я мечів, воздечки, посуд. У середині VII століття до нашої ери території, де кочували кімірійці, захопили скіфи. Археологічні дослідження дають підстави вважати, що кімерійці змішалися зі скіфами, перейнявши риси скіфської культури.